Ну і з нами на зв'язку вже незабаром має бути Єфрем Лещук, член Української ради бізнесу. Пане Єфреме, вітаємо. Доброго здоров'я зачимо. Доброго дня. Давайте передусім розпочнемо з кількості охочих очолити БЕБ. На вашу думку, все-таки 57, так, 57 кандидатів, які боротимуться за крісло очільника. Це багато, мало. Як оцінювати те, що ось, наприклад, пан Данилюк хоче поборотися за право керувати БЕБом? Як оцінювати, що і нинішній голова ДФС теж має намір? Прошу, ваші думки. Моя думка така, що потрібно все ж таки, щоб очолював БЕБ та людина, яка раніше взагалі не працювала ані в правоохоронних, ані в судових органах. Я думаю, що потрібно обирати людину, яка не заангажована, тобто вона знає, що таке бізнес, як він працює саме в Україні. Але все ж таки давайте обирати із представників громадянського суспільства України. Я думаю, що комісія має враховувати це. І я не думаю, що потрібно допускати колишніх чиновників до такої посади. Угу. Ну, прямо заборонити не подавати свої кандидатури, так, такого немає. Але менше з тим, щодо формування комісії, і на вашу думку, алгоритм обрання безпосередньо голови БЕПу, наскільки він є доречним, і загалом підпорядкування цього органу потім? Я думаю, що цей орган повинен бути незалежним. Насамперед від виконавчої гілки влади. Яке перше питання було? Я не розчув. Перше питання стосувалося формування комісії і саме вирішального фактору в доборі голови. Так. Комісія, я думаю, що потрібно, щоб в цій комісії брали участь саме представники громадянського суспільства, насамперед, і міжнародні експерти. Угу. Ну, але що стосується, до речі, того, коли БЕБ запрацює, я зараз нагадаю нашим глядачам, що має відбутися це 25 вересня. На вашу думку, все, до речі, і вкотре наголошую, що гроші в бюджеті закладені на це, не маленькі гроші. Як ви гадаєте, встигнуть все-таки повною мірою укомплектувати Бюро економічної безпеки і щоб воно, ну, фактично одразу почало працювати і виконувати свої функції? Я думаю, що немає проблем із комплектуванням і з фінансуванням цього, тим більше, що у нас дуже багато міжнародних донорів, міжнародних організацій, які якраз зацікавлені в тому, щоб ось такі незалежні органи створювались в Україні. Це якраз в контексті протидії корупції є позитивним кроком України. Угу. Тобто позбавити ті органи, які наразі кошмарять бізнес, тих функцій, щоб вони розслідували злочини, які вчиняються саме підприємцями, і передати таку функцію лише єдиному органу, як, наприклад, якщо брати антикорупційне бюро, да, то аналогічний орган, який би розслідував всі економічні злочини. Якщо так порозмірковувати, то в ідеалі Бюро економічної безпеки повинно в майбутньому стати чи не найкращим другом і товаришем для прозорого, так, бізнесу, білого бізнесу, ну і, власне, загрозою для різних схем і тіньового бізнесу. А, знову ж таки, даруйте за тавтологію, в наших українських реаліях, як воно може все запрацювати? І тут же залежить від того, дійсно, хто очолить, хто туди потрапить. Ну, якщо, наприклад, туди так станеться, так, і ось ці такі убезпечувальні фільтри, пройдуть люди, які, ну, певною мірою пов'язані були там з якимись схемами, скажімо, в ДФС, або ж відповідному підрозділі Служби безпеки, то тоді, чи дійсно буде цей орган БЕБ ефективним і бути ось тим другом, товаришем і захисником білого бізнесу? Так, я думаю, що для того, щоб цей орган був ефективним і не розпочали, як і попередні органи, кошмарити бізнес, потрібно, щоб до цього органу не допускати колишніх працівників правоохоронних органів. Потрібно його створювати заново. Не допускати, так би мовити, передачі інституційної пам'яті інших органів, які вже діють в Україні,
цьому новоствореному органу. Угу. Я думаю, лише за цих умов він буде працювати нормально. Так, почули вашу думку. Єфреме, дякую за участь і доєднання до нашого ЕТРу. Нагадаю глядачам, Єфрем Лещук, член Української ради бізнесу, директор з політико-правових питань IT Ukraine Association, був з нами на зв'язку.